Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Артобстрілів Нікополя може стати більше. Військові зафіксували велику колону російської техніки біля Енергодару. Потужний наступ росіян на Бахмут провалився. Тим часом українські війська готуються до контрнаступу. Ковід повертається. В Україні зростає кількість хворих та шпиталізованих із ускладненнями. Переповнені зали та овації іноземної преси. У Берліні презентували фільм про війну в Україні «Східний фронт». Режисер стрічки з Дніпра. Наші військові зафіксували велику колону російської техніки біля Енергодару. Саме звідти окупанти постійно обстрілюють Нікопольщину. Там близько півсотні одиниць, 10 з яких артилерія. Деякі бойові машини вже вирушили на запорізький напрямок, але частина й досі на березі Каховського водосховища. Влада просить жителів не нехтувати тривогами, ворог може вдарити, щойно закінчить перекидати сили. Цієї ж ночі в усіх громадах області атак не зафіксовано. Дякуючи нашим військовим, по Нікополю без постраждалих, без поранених, без обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається. Автотроща на трасі у Новомосковському районі. Кермувальник ВАЗу виїхав на зустрічну смугу, там зіштовхнувся із Міцубісі, а потім врізався в ще один легковик. Постраждав водій ВАЗу, чоловіка ушпиталили в лікарню. Усі подробиці потрійної ДТП встановлюють поліцейські. Бояни вбився та звинувачував у крадіжці. У Кам'янському п'яний чоловік напав на фельдшерок. Перехожі помітили його лежачим на дорозі. Відтягнули на узбіччя та викликали швидку. З'ясувалося, той просто заснув від сильного алкогольного сп'яніння. Медикам довелося тягнути тіло до машини, аби зігріти та надати першу допомогу. Коли ж пацієнту стало краще, він почав кидатись на фельдшерок. Ті ж викликали наряд поліції та написали заяву. Стрибнув із мосту на Монастирському острові в Дніпрі. Чоловік переліз через огорожу та кинувся з 20-метрової висоти у річку. Інцидент зафільмували камери відеоспостереження, тож водний патруль зміг визначити конкретне місце падіння. 42-річного містянина вдалося врятувати. Зараз він із переохолодженням в реанімації. На Донеччині росіяни обстрілюють Авдіївку та Костянтинівку. Наші захисники впевнено відбувають атаку ворога на Бахмуті. Героїчно тримається і Херсонщина. Окупанти тричі гатили по житлових кварталах обласного центру. Про все далі у нашому огляді. Так званий великий наступ росіян досягає кульмінації і не приніс ворогу суттєвих перемог. А Україна готується до контрнаступу. Про це сказав секретар Ради національної безпеки Олексій Данілов в ефірі телемарафону. Всі хочуть от якомога швидше прибити якомога більше цього агресора, терориста, для того, щоб якомога швидше забрався з нашої землі. Ми обов'язково переможемо. Уночі росіяни вдарили по Краматорську. Пошкоджені будинки, жертв немає. Крім того, окупанти обстріляли з градів Авдіївку, а також Бахмут та Костянтинівку. Російські загарбники 86 разів атакували мирні населені пункти Запоріжжя та Херсонщини. Випустили 385 снарядів з мінометів, артилерії, танків і безпілотників. Обстрілів зазнали райони 27 населених пунктів. Серед них Ольгівське, Чарівне, Новоданилівка та Оріхів Запорізької області, а також Тамарине, Одрадокам'янка, Тягінка, Новотягінка, Понятівка, Садове, Розлив та місто Херсон. На Херсонщині російські окупанти погрожують мирним громадянам каральними діями за відсутність російського паспорта. Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Харківщини. Більше 10 ударів з мінометів по Богодухівському району. Там пошкоджено щонайменше 5 приватних будинків. На позиції українських прикордонників приїхав голова служби Сергій Дейнеко. Вручив бійцям відзнаки та нагороди. Особисто в мене відчуття неймовірної гордості. Я дійсно пишаюся всіма вами, тому що на сьогоднішній день прикордонники показують всім, наскільки прикордонники мотивовані, наскільки вони люблять свою державу, наскільки вони надають нашу.
Українські прикордонники міцно утримують позиції на Лиманському та Бахмутському напрямках. Відбивають ворожі атаки підрозділами ЗСУ і Нацгвардії. Наші захисники знищили ракетний комплекс «Тор» та російський безпілотник типу «Зала». А в Європі тривають навчання наших воїнів. Танкісти опановують леопарди на полігоні в Іспанії. Найближчим часом довгоочікувана техніка з'явиться в Україні. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. У Дніпрі цього тижня закінчиться опалювальний сезон. Таке розпорядження з'явилося на сайті міськради. Причина – підвищення середньодобової температури повітря. Подавати тепло до будинків містян припинять вже 22 березня. Усі котельні та теплові мережі завершать роботу. Готували диверсії та закликали підтримувати окупантів. СБУ знешкодили зрадницьку організацію, яку контролювала російська ФСБ. Ті вербували до своїх лав місцевих жителів і навіть військових. Підпільні філії створили у більшості областей. Назвали їх «Компартії більшовиків». СБУ повідомило одному з організаторів про підозру за двома статтями. Здавалося, ми його майже побороли, а він знову проявився. В Україні зростання показників захворюваності на COVID-19. Збільшилась і кількість госпіталізації важкохворих. А у стічних водах у Павлограді виявили новий штам коронавірусу. Він вже лютує у Європі та Азії. Тож, найближчим часом може стати домінантом і в Україні. Чого чекати? Дивимось репортаж Айміни Арнаут. Як давно ви носили маски та обробляли руки антисептиком? Я скажу чесно, і думати про це забула, допоки не дізналася, що ковід нікуди не подівся. Бо більше, нещодавно на Дніпропетровщині у стічних водах виявили новий штам омікрону. Ще одне підтвердження, що вірус не зник, на ковід захворів мій колега Владислав Авдієнко. І з початку пандемії корона застала його втретє. Увечері з'явилися нежить і температура 38. Наступного дня я пішов до сімейного лікаря, але я думав, що просто застудився, тому що напередодні я якраз перемерз на вулиці. І уявіть моє здивування, коли тест показав коронавірус. Звісно, це був дуже неприємний сюрприз. З лютого кількість тих, хто хворіє на ковід, зросла втричі, розповідає лікар-інфекціоніст. Ба більше, щодня до 15 людей потребують госпіталізації, хоча вірус вже не такий агресивний, як раніше. Зараз ковід, по-перше, змінив свій інкубаційний період. Тобто інкубаційний період досягає 5 днів. На перший план виходять катаральні прояви, тобто закладені ність носу, першіння в горлі, помірний головний біль та сухий кашель. Тим часом охочих зробити щеплення за період повномасштабної значно поменшало. За 15 днів березня ми вакцинували 197 людей. До прикладу, за березень місяць минулого року було вакциновано 597 людей. Але ми наполягаємо на тому, що вакцинуватись потрібно. Наталія вакцинувалася вчетверте. Після щеплень, розповідає жінка, зазвичай почувається добре, тож зараз прийшла за бустерною дозою для профілактики. Ну, так як осінь, весна, виходить, респіраторні захворювання поширені, і щоб не було тяжкого перебігу захворювання, я вважаю, що потрібно вакцинуватися. Щеплюють від ковіду і в обласному центрі вакцинації. Сюди щодня приходять до 20 людей. Це дорослі пацієнти і діти підліткового віку, які можуть вакцинуватися, якщо є така потреба, наприклад, крім профілактичної потреби, наприклад, виїзд за кордон. Тим часом за кордоном в Азії та Європі домінує новий штам омікрону. У нашій області він лише набирає обертів, а поки вірус мутує, науковці шукають проти нього сильніші антидоти. Вчені не стоять на місці і вже зараз пропонується нова вакцина на основі мікро-РНК, і вона буде комбінована від багатьох штамів. І це вже буде згодом, вже є такі наукові публікації, тобто вона буде від всіх мутацій, ті, що вже відомі. Поки ж варто користуватися всім відомими правилами – щеплення, миття рук, дистанція та маски. І з цим погоджується і Владислав. І слід не нехтувати засобами захисту. Якби принаймні я був би у масці в тій маршрутці, то я думаю, може б і навіть не захворів. Айміна Арнаут, Євген Дрозд, новини 11 каналу. І
більш детально про ситуацію із COVID-19 зараз поговоримо з Галиною Шамичковою, завідувачкою відділення особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Раді вас вітати. Добрий день. І одразу про захворюваність в області. Які цифри маємо на сьогодні? Ну, я хочу нагадати, що ковід залишається проблемним інфекційним захворюванням, що на сьогоднішній день у нас в порівнянні, якщо брати з початку пандемії, це в нашій області з березня 2020 року, у нас зареєстровано вже більше 356 тисяч випадків. У нас 343 тисячі одужало, залишається ще 2800 – це активні, це хворі, які лікуються. І в основному це у нас така захворюваність взагалі. У нас показники зараз не такі, як у минулому році. Проте останні два тижні у нас реєструється зростання. От якщо брати тиждень з 3 по 9, у нас зареєстровано більше 1200 випадків. Це в 1,3 рази більше, ніж на минулому тижні. Це там було більше 900. А оцей останній тиждень з 10 по 16 у нас зареєстровано вже більше 1600 випадків. Наростання захворюваності продовжується. Знову 1,3 рази. Ну, хто боліє, хворіє? В основному це доросле населення 96% і 4% – це діти. Багато у нас і летальних випадків ще. Це також в більшості люди похилого віку, правильно? Так, більше люди після 50 років і більше відсоток летальних більше серед жінок, як і показник захворюваності. Які ж штами зараз актуальні у світі і, зокрема, на Дніпропетровщині? І трошки детально про цей новий штам Кракен. Чим він небезпечний? Я хочу сказати, що у нас в області тестування на ковід проводить більше 40 лабораторій. Із них 20 використовують метод полімеразно-ланцюгової реакції. Це молекулярно-генетичний метод. Він знаходить РНК вірусу SARS-CoV-2 на такому рівні. А вже секвенування вид, це вже проводиться такі дослідження в референс-лабораторії. І у нас в області вперше був штам Дельта, виявлений свій час, потім був штам Омікрон. Зараз нова різновидність з'явилась. Проте у нас зміни які? Уже велика кількість щеплених осіб. Тому вже такої клінічної картини, як була раніше, її немає. Вірус змінюється, проте такі ураження, як клінічні ознаки, вони зберігаються у людей. А загалом симптоматика змінилась? І чи можна говорити про те, що коронавірус став сезонним вірусом? Ну, він більш легкий перебіг, менший відсоток летальності. Цей вірус, ну, різновид, більше вражає такі якщо у людини є якісь супутні стани, хронічні захворювання, він визиває подальші ускладнення. Тому він цим і небезпечний. Яка ситуація із щепленням зараз у нас в області? Чи всі вакцини в наявності? Ну, ще хочу сказати, що, повідомити, що обстеження безкоштовні в бюджетних організаціях. Тому треба звертатись, якщо симптоматика з'явилася, це простудне захворювання, негайно звертатись до сімейного лікаря, і він скерує до обстеження. І цей же сімейний лікар скерує для проведення щеплень проти коронавірусної хвороби. Пані Галино, і останнє питання. У Всесвітній організації здоров'я вже переконані, що цьогоріч можна в кінці цього року можна буде оголосити про завершення пандемії. Чи на вашу суб'єктивну думку, враховуючи усю цю статистику і по області, і по країні, і в цілому у світі, чи реально це? Ну, це, зрозуміло, нереально, враховуючи шлях передачі інфекції, великий відсоток контагіозності. Населення дуже легко передає цю інфекцію від хворого до здорових, і людина може і носійство, яке ще не визначено. Ну, і відсоток щеплених все-таки залишається ще не таким значним. І щеплення фактично на один рік
треба все весь час повторні проводити щеплення, що не завжди робиться. Тому так просто цю інфекцію не подолаємо. А у випадку, якщо вже захворіє, то треба йти до сімейного лікаря, а потім і робити щеплення. Правильно? Да. Дякую вам, що поговорили з нами про ситуацію з захворюваністю на COVID-19. Ми говорили з Галиною Шамичковою, завідувачкою відділення особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Енергоефективна зовні та сучасне зсередини. У Глеюватівській громаді, що на Криворіжжі, відкрили оновлену сільську амбулаторію. Відтепер для 2,5 тисяч пацієнтів медицина дійсно доступна. Тут працюють кабінети терапевта, педіатра та стоматолога, а ще сучасна лабораторія та кардіограф. Як виглядає оновлений медзаклад, дивіться далі. Амбулаторію у Глеюватській громаді звели ще на початку 90-х і останні 20 років, кажуть місцеві, вона лише занепадала. Про якісну медицину тут тільки мріяли. І ось нарешті медзаклад капітально оновили. Ми настільки вражені, що зробили таку красу, що зараз все сучасне, що це так це необхідно для нашого села, тому що здоров'я – це саме головне. Відреконструювали амбулаторію як зовні, так і зсередини. Утеплили фасад, перекрили дах та встановили нові вікна і двері з вулиці. Всередині ж, окрім ремонту та нових меблів, з'явилось і сучасне обладнання. У нас є аналізатор для визначення загального аналізу крові, загального аналізу сечі і біохімічний аналізатор крові. Також плануємо закупити апарат УЗД-діагностики. Ось цей прилад призначений для кисневої підтримки хворих. Зараз його використовують для допомоги хворим на респіраторні хвороби. Зокрема, готують корисні коктейлі. Це звичайний тонізуючий коктейль. В ньому є вишнево-виноградний сік. Добавили туди кіноутворювачі, додавали кисень, і ви їх можете відпочивати. Глеюватська амбулаторія обслуговує понад 2,5 тисячі мешканців шести навколишніх сіл. Тут завжди сумлінно допомагали пацієнтам, та за оновленням медзакладу якість послуг, впевнені лікарі, підвищиться. Зараз умови покращилися, почала їздити швидка допомога в село прямо. Позвонив, треба пацієнту швидка. Все, диспетчер прийняв, швидка приїхала, і причому десь за 20 хвилин вже тут швидка завжди є. Покращилися. В оновленій амбулаторії поки що працює лише один сімейний лікар та дві медсестри. Цього катастрофічно не вистачає на усіх пацієнтів, тож медзаклад шукає працівників. Тут збудовано житло для лікарів, які приїдуть, тобто всі умови для того, щоб лікарі приїжджали і надавали медичну допомогу населенню. Оновили сільський медзаклад спільним коштом громади, району, області та за участі інвесторів. Вже незабаром на Криворіжжі відкриють ще дві амбулаторії. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу. У Кам'янському готують до відкриття груповий будинок для дітей-сиріт. Там розмістять до 10 дітей. Умови розраховані і на малечу з інвалідністю. У кімнатах вже є нові меблі та техніка. На кухні діти навчатимуться домашньому побуту. І навіть зможуть завести домашніх улюбленців, запрошувати в гості друзів. Очільник міста перевірив, як триває підготовка до заселення. Тут вони безпосередньо мають брати участь у приготуванні їжі, у прибиранні, мають доглядати один за одним, ну, в залежності від віку. Тобто вихователі мають максимально сприяти тому, щоб діти виконували побутові задачі самостійно. Ми маємо випустити звідси вже абсолютно самостійну людину. Дніпряни на культурному фронті. Прем'єра на престижному кінофорумі «Берліналі». Фільм «Східний фронт» режисера Євгена Титаренка з Дніпра презентували в Європі. Робота над стрічкою тривала протягом року. Зйомки проходили в гарячих точках. Війна в Україні показана на великому екрані. Викликала чималий інтерес у західних глядачів. Зали під час показу були переповнені. Навіть прискіплива преса аплодувала. Олена Городецька далі.
Це час великого творчого росту для нас. Світова прем'єра документального фільму «Східний фронт» Євгена Титаренка та Віталія Манського в Берліні співпала з демонстрацією пацифістів. Ті виступали проти надання зброї Україні. Тож митці не тільки показували реальні воєнні дії на великих екранах, а ще й пояснювали, українці теж пацифісти, але вимушені захищати свою землю від ворога. Коли вони подивилися «Істерн фронт», це було як отак от бах. І вони просто були абсолютно шоковані. Документальні фільми, вони дають можливість людям подорослішати, тобто побачити реальне життя. Східний фронт показує війну очима парамедика Євгена Титаренка. Частина фільму відзнята в тилу, але більшість кадрів Євген знімав в гарячих точках України – у Київській, Харківській і Херсонській областях. Частину фільму я знімав телефоном, GoPro-шкою, камерою, якісь кадри з відеорегістратору, просто на що можна було знімати. Корекцію кольору та звуку робили на студії Universal Picture. Саме там нещодавно працювали над фільмом «На Західному фронті без змін» за твором Ремарка. Також залучили професіоналів з України, Латвії, Чехії та США. Їх об'єднувала спільна мета і велика мрія – найшвидша перемога України у війні з Ерефією. Стрічку би не відібрало би Берліналі, якщо б вона технічно, художньо і драматургійно не була б зроблена на високому рівні. Зали під час показу були переповнені. Це свідчить про великий інтерес до правдивих подій в Україні. Проте фільм «Східний фронт» не отримав нагород на Берліналі, але посипались пропозиції з багатьох країн на прем'єрні покази та прокат. В Ризі буде балтійська прем'єра, і після того вийде фільм прокат тут, Латвія, Литва, Естонія. Далі Греція, далі Словаччина, Чехія, Польща. Так українські кіномитці протистоять потужній російській пропаганді. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини 11 каналу. Наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі дощитиме, в день очікується 10 градусів тепла, вночі плюс 3. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Також залишайтесь з нами далі у випуску «Дайджест новин з Нікопольщини». Бережіть себе і до зустрічі!